Вантажівка наїхала на людей прямо на зебрі. 55-річній жінці знадобилася медична допомога. Її госпіталізували. За кермом автомобіля ДАВ перебував 26-річний житомирянин. Однак спілкуватися з журналістами йому не дозволив представник власника транспортного засобу. Чоловік усіляко перешкоджав відеозйомці і на зауваження правоохоронців не реагував. Усі обставини ДТП з'ясовують слідчі у рамках відкритого кримінального провадження. Журналіст до поліції про перешкоджання професійній діяльності офіційно не звертався. Зрозумів, що чоловік і жінка штовхає цим бампером, вони падають. І я просто закричала і вибігла з дитиною на дорогу. Тобто вони йшли ось тут по зебрі, а за ними йшла я з дитиною. Тобто якби я трошки швидше, я б так само там би лежала вже з дитиною. Оце, що я побачила, він просто на них їхав. Тобі давали бажання знімати цю машину? Я вас не знімаю, я в нього спитав. Машина може знімати, вона є учасником ДТП. Тобі давали? Мені не треба дозвіл. Мені не треба дозвіл. Де ти журналіст? Мені не треба дозвіл, руки заберіть. Я тільки кажу, тобі давали бажання? Визвіть міліцію. Забери його взагалі. Що я маю забирати? Це журналіст, він має справитися. Не заважайте, будь ласка, йому.